Займалися забороненим. Служба безпеки України викрила посадовців національної поліції. Чоловіки підозрюються у вимаганні коштів з фігурантів кримінальних проваджень. Попередньо встановлено радник начальника ГУНП Дніпропетровщини та очільник сектору превенції одного з райвідділів поліції Запоріжжя налагодили схему. Вона полягала у отриманні неправомірної вигоди від осіб, які незаконно заволодівали майном громадян. Правоохоронця з нашого регіону затримали у Запоріжжі. У той час, коли він отримував від дружини. Одного з чорних ріелторів 3700 доларів. Хабар надавався для непритягнення її чоловіка до кримінальної відповідальності. Його поплічника затримали у Приморську. Відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою у значному розмірі.